21 квітня у День довкілля в усіх містах і районах області стартувала акція «Барви Житомирщини». У селі Рея представники громадськості зібралися на Майдані біля сільради, щоб зробити добру справу – прикрасити рідну землю квітами та саджанцями дерев. Ініціювала акцію в межах проєкту «Добробут власними руками» організація партії «Народний союз. Наша Україна». На цей почин завітали голова Бердичівської райдержадміністрації Геннадій Галецький та губернатор Житомирської області Юрій Павленко. Під час короткого мітингу він привітав своїх політичних побратимів і зауважив, що тільки поєднання влади та громади дає хороші результати у будь-якій справі. Кожному громадянину потрібно власними руками зробити щось хороше у своєму краї. І я думаю, що така ініціатива, вона зробить наші села, наші міста гарними, барвистими, квітучими. І це запорука успіху загалом. Тому наше завдання – зробити Житомирщину красивою, квітучою, розвинутою, багатою областю. Протягом двох днів, повідомив Юрій Павленко, в області посаджено біля 3 мільйонів дерев. За підрахунками, це складає 2 саджанці на одного мешканця Житомирщини. За європейськими даними, 1 людина за рік повинна посадити 1 дерево. Заступник голови Бердичівської міської організації «Наша Україна» Тарас Сопко відзначив, що Рея прийняла естафету таких справ на Бердичівщині. В цей день у центрі села насадили березову алею, біля сільради ялинки і квіти, а поблизу дитячого садочка, амбулаторії та школи 360 кущів смородини. Першим подав приклад губернатор, який того дня у різних місцях Житомирщини посадив до 50 кущів і дерев.